День піхоти займає особливе місце серед військових свят. Справа в тому, що піхота виконує основний тягар ведення бойових дій та дуже сумлінно виконує бойові завдання. Саме тому український народ покладає велику надію на наших піхотинців. Дорогі побратими і посестри, вам завжди непросто. Щодня ви демонструєте фізичну витримку, впертість, незламний бойовий дух та завзяття. Тож вітаю кожного українського піхотинця, який своїми діями несе мир і спокій у кожну українську оселю, залишаючи за собою право бути саме там, де цього найбільше потребують. У цей день вітаю кожного, хто невпинно наближає перемогу. Щиро бажаю вам витримки та винагородження за хоробрість та недоспані ночі. Бажаю вам і вашим близьким благополуччя та злагоди. Повертайтесь додому живими і здоровими. Слава Україні! Разом переможемо!